створив людину на свій образ і на свою подобу. Тому що Бог є любов'ю, тому людина повинна ставатися любов'ю. Наступне таїнство, про яке ми з вами говоритимемо, є таїнство подружжя. Прошу відкрити наші катехизми Української греко-католицької церкви, пункт 475. Подивимося, що є основою подружжя. Християнське подружжя ґрунтується на Христовій заповіді любові. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. Апостол Павло закликає чоловіка любити свою жінку, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї. А жінку – коритися своєму чоловікові, як Господові, бо чоловік – голова жінки, як Христос – голова церкви. Ви перед собою бачите рушник. Так? Рушник має дві дороги. Одна дорога і друга дорога. Так? Дві цілком різні людини, так? Дві цілком різні дороги сходяться в одну, так? І залишаються разом до кінця свого життя. Засвідчують це перед церквою, перед всіма людьми. Засвідчують свою вірність і любов до смерті. Прошу відкрити знову ваші катехизми. 479 пункт. Наречені прилюдно кладуть руки на Євангеліє. Ви бачили в церкві, правда? Так. На шлюбі. Стають на рушник, на коліна, так? Кладуть руки на Євангеліє, на Святе Письмо, на Слово Боже. І складають таку присягу. Любові, вірності, чесності, що не залишать одне одного аж до смерті. Добре? Можна сказати, що це є дуже важко пообіцяти іншій людині, що будемо разом жити і в радощі, і в горі. Чому правда? Важко? Коли в радощі, напевно, що добре. А от коли приходить якась біда, горе, тоді є тяжко. І власне в таїнстві, зараз Миколка, і власне в таїнстві подружжя, тут продовження 479 пункту, Бог дає силу подружжю пройти разом до кінця життя. От як ступили на ті дві різні дороги, як з'єдналися, так, щоб вони були разом до кінця. Також в чині вінчання під час таїнства подружжя з Миколою отримують обручки молодята, так, наречені. Обручки є символом вічності і та любов, так, любов, вірність, єдність. Мала би бути до кінця життя. Та. І перемога. Також отримують корони. Корони добре, хай буде символ царства. Але те царство, якого нас навчив Ісус. Царство не панувати, а служити. Добре? Служити, завжди прощати. Кожного разу прощати. Напевно, ви чули, ваші батьки не завжди погоджуються один з одним, правда? Напевно, колись чули, що батьки сварилися? Так. Добре? Чули, що батьки сварилися. І пізніше батьки пробачають один одному. Правда? Доходять до спільної думки. Також церква благословить чоловіка і жінку на створення домашньої церкви. Добре? Завданням подружжя є в сім'ї розвивати і плекати ті всі дари, які ми отримали в таїнстві хрещення і миропомазання. Тобто завдання родини є разом з дітьми кожного вечора спільно молитися, читати Святе Письмо і брати участь в неділю і свята в Святій Євхаристії, в Божественній літургії, де ми приймаємо престій Євхаристії. І, власне, та Пресвята Євхаристія, спільна молитва, читання Божого Слова є тою силою, Бог дає нам силу разом переносити радощі і невигоди, біду, те, що все, що трапляється на дорозі, ті всі труднощі і перешкоди, так, це бути разом вірними і єдиними до смерті. Митрополит Андрей Шептицький про читання Святого Письма кожного дня в сім'ї говорить так. Читання Святого Письма кожного дня, хоч би на хвилинку, повинно стати звичаєм кожної християнської родини. Те читання повинно бути щоденним кормом людей. Християнське подружжя є святою тайною, у якій чоловік і жінка, з'єднані в одне тіло любов'ю і благодаттю Святого Духа, творять домашню церкву. З їхньої любові народжується нове людське життя для продовження роду. Завдяки здатності подружжя продовжувати рід людський,
Господь здійснює історію спасіння. Він посилає до ізраїльського народу праведних людей та пророків, через яких обіцяє народження Христа Спасителя, обіцяного ще в раю першим людям. Обітниця спасіння здійснюється саме завдяки тому, що Христос Бог народжується в сім'ї. Отож, подружжя цінне тим, що має особливу роль в історії спасіння –